Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити ось таку чудову блузку з трендовими рукавами та бантом попереду з матеріалу атлас. Ось наша тканина атлас. Вона дуже багато виглядає, але доволі складна в пошитті. У чому складність роботи з тканиною атлас? Атлас дуже слизька тканина. Тому треба розташувати її край паралельно до краю столу. Або ми можемо взяти, наприклад, лінійку і розташувати її до краю тканини. Або можна взяти якийсь інший довгий рівний предмет. При процедурі розкрою користуємося тільки тонкими та гострими голками або якісними портнівськими булавками. Це робиться для того, щоб не залишити затяжок на тканині. Якщо ваша викрійка вже з цільнокройними припусками, то ми приколюємо її до тканини з-за них. Або ж ми можемо прикріпити викрійку за допомогою малярного скотча прямо на тканину. Процедура розкрою. Давай уже полностью заснимем, а потом ускорим. Як перенести деталі крою, які знаходяться усередині лекала? Прошиваємо цю деталь за контуром таким чином, щоб в нас залишилися петлі. Ось наші петлі, та зараз ми робимо таким чином. Ось це вже наші готові деталі крою. Цільнокроєну обтачку полочки, деталь обтачки та деталь манжетів проклеїмо флизеліном. Так як деталь із атласу дуже слизька та може змінювати контур, ми спочатку повинні вирізати цю деталь із флизелину за викройкою. Беремо вирізану за викройкою деталь з флизелину та накладаємо на неї деталь з атласу. Таким чином, щоб їх контур співпадав, та виворіт з атласу співпадав з клеєвою стороною флизелину. Тільки тоді ми можемо їх проклеїти. Ми проклеїли підборд. І тепер припросовуємо його по цій лінії на викройці. І одразу підгортаємо цей підборд на 1 см. Ось так. Ось що в нас повинно вийти.
Манжет також одразу припрасовуємо навпіл. Хочу звернути вашу увагу на ось цю складну деталь. Вона складається з задньої обтачки, яка йде позаду, та передньої обтачки, яка йде попереду, ось до цієї відмітки. А далі йде цільнокроєний бант. Нагадую, що ось цю велику деталь ми проклеїли флизелином, а другу деталь, окрім задньої обтачки, можна не проклеювати. Почнемо обробку деталей крою. Беремо спинку та змітуємо виточку за контуром. Беремо поличку та змітуємо нагрудну виточку за контуром. Беремо рукав та кожну ось цю маленьку складочку також змітуємо за контуром. Їх у нас тут 5. Ось так в нас має вийти. Це наш рукавчик. Ось це наша спинка. Нам потрібно перевірити, чи однакові виточки по довжині. Можна початок відмітити булавкою. Ось так повинні виглядати виточки на полочці. Їх також перевіряємо за довжиною. Прострочуємо строчку, відступаючи пів міліметру від заметки. В початку і в кінці ставимо закріпки. Прасуємо виточки на спинці до середини деталі. Виточки на поличці запрасовуємо догори. Запрасовуємо защіпи на рукаві. Зараз ми будемо обробляти розріз на рукаві. Ось він. Зараз нам потрібно вирізати 2 косих бійки шириною десь 3,5-4 см. Вирізаємо по косі. Зараз один край косої бійки запрасовуємо ось таким чином. Кладемо обтачку лицевою стороною догори таким чином. Беремо наш рукав та кладемо його лицевою стороною догори на обтачку. З'єднуємо рукав і обтачку строчкою шириною десь 7 мм. Зупиняємося десь 2 см від розрізу. Виводимо кут нашого розрізу на лінію нашої строчки. Ось так. Прошиваємо відстань від куточка 1 мм. Тепер розгортаємо нашу тканину таким чином, щоб ось тут вийшов такий куточок.
Від кутка прострочуємо тепер десь 2 см. Тепер вирівнюємо нашу тканину та продовжуємо строчку. Ось так у нас повинно вийти. Зараз ми обгортаємо обтачку на лице рукава. Зараз прокладаємо строчку по краю обтачки так, щоб вона перекривала попередню строчку на 1 мм. Ось так у нас повинно вийти. Зараз з вивороту обтачку складаємо ось таким чином та можемо сколоти або зметати куточок ось тут. Прокладаємо строчку по цьому куточку ось тут. Ось що в нас повинно вийти. Ось що в нас має вийти. Зараз відвертаємо підбор на лице і прострочуємо ось цю ділянку. Ось що в нас має вийти. Вигортаємо ось цю ділянку на лице. Ось так. Прасуємо ось цю ділянку на 7 мм. По лицевій стороні нашої полички на пропрасованій ділянці відкладаємо від краю 1-2 мм та прокладаємо строчку. З виворіту по краю підборту, відступаючи на 1 мм, прокладаємо строчку. Ось що в нас має вийти. Деталь полички, деталь рукава та деталь спинки. Кладемо їх виворотом догори та з'єднуємо рукав з поличкою, ось так, і рукав із спинкою, ось так. Ось що в нас повинно вийти. Обметуємо на оверлоці або зигзагом ось ці шви. Припросовуємо отримані шви на рукав. Зараз однією строчкою шиваємо спинку з поличкою та рукав. Обметуємо наш шов та запросовуємо його на спинку. Виставляємо максимальну ширину строчки та викладаємо строчку по низу рукава. Зараз міряємо довжину манжета без припусків на шви. На таку відстань стягуємо низ рукава. Беремо манжет, кладемо його згином до себе та по правій стороні прокладаємо строчку. З протилежної сторони також прокладаємо строчку ось тут і ось тут, на 3 см від зрізу.
Зрізаємо кутки близько до строчки. Вертаємо на лице та прасуємо наш манжет. Ось наша полочка. Ось наш шов рукава. Від шву рукава шукаємо розріз. Ось він. Беремо наш манжет та шукаємо сторону без припусків на гудзики. Ось так ми повинні пришити манжет до рукава. Для цього складаємо лице манжету з лицем рукава. Ми повинні прокласти строчку від розріза до розріза, ось до цього місця. Щоб нам було легше, ми початок і кінець строчки починаємо шити вручну. Ось так в нас має вийти. Тепер беремо виворіт манжету та отак от край підгортаємо та пропрасовуємо. Зараз приметуємо виворіт манжету таким чином, щоб він перекривав шов притачування десь на 1-2 мм. Ось так. З лицевої сторони строчка примітування повинна відходити десь на 1 мм від строчки притачування манжету. Строчили на машинці і ось що в нас повинно вийти. Зараз запрасовуємо низ нашої блузи. Зараз ще раз підгортаємо та запрасовуємо низ нашої блузи, щоб вийшло ось так. Ось наш низ. Зараз нам його треба заметати, тому що атлас – це дуже складна в обробці тканина, вона дуже слизька. І для якісного шву нам обов'язково його потрібно заметати. Ось що в нас повинно вийти. Зараз ми бачимо, що в нашої моделі є ось такі бретельки. Наші бретельки будемо робити таким чином. Вирізаємо полоску тканини шириною 4 см, довжиною 20 см. Потім складуємо навпіл і прокладаємо строчку десь 1 см. Ми прострочили нашу бретельку, ось що в нас вийшло. Тепер ми відрізаємо зайві припуски. Беремо голку з двійною ниткою і вигортаємо нашу бретелю. Робимо ось таку закріпку на початку бретельки та тепер вдіваємо голку в саму бретельку і проштовхуємо її до самого кінця. Ось так. І вигортаємо. Вигортаємо. Ось що в нас має вийти. Тепер припрасовуємо таким чином, щоб оцього шва з лиця не було видно. Ось так. В готовому вигляді наші бретелі повинні бути довжиною 14 см, а у ширину десь 1 см. Зараз зшиваємо по внутрішньому контуру деталь цільнокроєної обтачки з бантом. Деталь у нас довга, тому ми її скаливаємо
ось булавочками. Ось ми проклали. Тепер припрасовуємо таким чином, щоб оцього шва з лиця не було видно. Ось так. В готовому вигляді наші бретелі повинні бути довжиною 14 см, а у ширину десь 1 см. Зараз зшиваємо по внутрішньому контуру деталь цільнокроєної обтачки з бантом. Деталь у нас довго, тому ми її скаливаємо ось булавочками. Ось ми проклали строчку, і тепер нам треба зробити надрізи на скруглення. Зараз прасуємо ось таким чином. Оце виворіт, ось це лице. Тепер перевертаємо таким чином, щоб виворіт у нас був догори, до нас. І тепер ми можемо ось так от пропрасувати. Щоб наше лице було десь на пів міліметрика більше, ніж виворіт. Ось так має вийти. А тепер нам потрібно облаштувати нашу деталь. Для цього ми від обробленого краю відкладаємо ширину деталі в готовому вигляді. На скругленнях ми ставимо мітки частіше, ніж на ровній поверхні. Прикладаємо викройку до нашої деталі та шукаємо ось цю мітку. І відмічаємо її на нашої деталі. Зараз від цієї мітки до низу деталі ми прокладаємо строчку, а ось тут, від самого низу, вона буде йти ось так. Ось що в нас вийшло. Відрізаємо припуски деталі близько до строчки. Тепер засипляємо булавку за припуск і вигортаємо цю частину деталі ось таким чином. Ось так в нас вийшло. Це наш цільнокроєний бант. Але ось тут край мені не подобається. Я його зрізаю і перероблю по-іншому. Зараз ми повинні з'єднати обтачку з верхом блузи. Для цього скалуємо їх в декількох містах. А початок строчки починаємо шити вручну. Ось ми з'єднали нашу блузу з обтачкою. Тепер нам потрібно ось цю частинку ось так от зігнути і пропрасувати. Зараз нам потрібно подовжити шов з'єднання полички та рукава та відмітити цю точку. Ось вона. Також подовжуємо шов з'єднання рукава та спинки і відмічаємо її. В відмічених містах трохи підпорюємо шов. В ці підпорені місця вставляємо бретелі, і лице повинно знаходитися до лиця обтачки. Ось так. Ось наша бретель, вона знаходиться між обтачками, і ми обновлюємо шов, що в нас повинно вийти. Зараз ми повинні заметати обтачку з вивороту деталі таким чином, щоб вона перекривала шов десь на 1-2 мм. Ось так. Ось так це повинно виглядати. У нас повинно вийти. На лицевій стороні манжету, де немає припусків, розмічуємо петлі відповідно викройці. Гудзики пришиваємо на стороні манжету з припуском. Ось так.
Звертаю вашу увагу на те, що коли ми пришиваємо гудзики, ми повинні вкалювати голку в одне й те ж саме місце. На виворіті це повинно виглядати ось так. Зміщуємо петлі на правій поличці згідно викройці. Ось так. Уздовж шва. She's a lady.